грати наповну, значить коритися плану тренера. Це ж саме правило діє для тих, хто йде за Христом. Ти маєш пожертвувати власним бажанням для того, щоб сміливо сказати: «Я готовий віддати все». Немає за що хвилюватися. Я знаю, що Бог дасть мені мир, і я молюсь за мир. Він допоможе мені вийти та просто бути вільним. І я виходжу і не хвилююсь ні про що інше. Дуже легко втратити впевненість. Але Він не дав нам духа страху. Він дав нам духа сили. У футболі, якщо я не приділяю часу вправам для ніг або не працюю над захистом, якщо не приділяю часу для аналізу та роботи над помилками, то моя гра страждає. Він будує вас своїми руками для конкретної цілі. І нашою метою повинно бути боротись, йти на досягнення цієї мети, а Він виконає її в нас. Навіть коли я на полі, якщо я не перебуваю в слові, в спілкуванні з командою, не спілкуюся з Богом, то можна, наприклад, помітити, що те, що я говорю, не завжди на користь оточуючим. Люди завжди спостерігають за тобою. Є люди, яких ти навіть не знаєш, але вони дивляться на те, як ти себе поводиш. Я відчуваю, що моя роль – це допомагати іншим, допомагати їм досягати успіху. Тому я готовий робити все для цього. Будучи християнином, я відчуваю, як Бог дав мені можливість сказати: «Я дав тобі так багато, ти повинен проповідувати моє ім'я». Він завжди ставить своїх людей в такі ситуації, де вони можуть свідчити про нього.